Так. Тусь ми. Здоровля. Ну, та що? Та серус. Такер. Це будуть коцки. Здоров. Раз не знав. Раз мав їм другі плани. А що хочу конкретно на коцках? Може і на коцки буде зайти. Я тепер зайшов у летсплейний світ. Хотів їм попробувати дещо нове вчинити. Так, New Sun. Здоровля. Я вас щось не спознав. New Sun. Йой, я маленько прихворав. Та я не буду дуже голосно говорити. Тільки те, що в ній є. Ну. Ніч не хочу конкретно на коцках, просто інтересно стало. Добре. Може майдораз зайду. Раз їм хотів попробувати дещо нове. Я порозумів, ось у мене тут і у всьому летсплейному світі сути ще якісь так, здобуття никати, то такое. Доктор зомбів. Полічити селянина, мені це не треба. Ну, в принципі, з основної, можна казати, сюжетної лінії Майнкрафта я почти все зробив, ні? Далі, з Газдівського нічим не зробив. Ага, то гадвабним дотиком треба зняти дикое. Мені то, в принципі, не треба. Одомашніть звірину. То треба щось таке, як коня видавувати пса, ні? Вшитких філів вовків, ні. Ні, це мені не треба. А той видав у здобуттях не буде того, що я глядав насправді. Кемпець, много всього, я не буду то. Що б хотів? Хотів видав піти поглядати пустиню. Так, є в мене лодька з собою, не є, бо тут у мене дубові дощки. Я візьму з собою, може, ще дуба, а вать не дуба, а візьму з собою бамбуса. Бамбуса у мене гінде мільйон. Так, New Sun. Дивлюсь частіше в запису. По часу вам не виходить. Мені теж не часто виходить стрімити вообще, а коли виходить, то не можу як напланувати. В ідеалі, коби був, знаєте, якийсь маєш супокійний живіт, та може би було собі напланувати просто графік. Там, наприклад, кожну п'ятницю я щось стрімлю, а кожну суботу я щось стрімлю. Або, так не виходить. Так не виходить просто. Хотів їм лодьку. Гінде має бути, видно. Кіт є припаркована, та... супокійний живіт. Колись таке було. Я не той лодька. Ні, сесю не можу брати. Це та, на котрю я прийшов. Я се вчиню нову. Взагалі я никав, куди я хочу йти. Я хочу знайти пустиню. Та мені треба вести сюди савані та кругом саванни глядати, бо споза того, як Майнкрафт... між іншим, бамбусовий плот. Це навіть гейби не лодька, никайте. Не знав, чи ви такої встигли застати. Дуже важний детайл. Просто лодька, ви в неї сідаєте, та ви знаходитеся у воді на глибині одного блока, ви долі сидите. А ця бамбусова дараба, вона стоїть на воді. Ви сидите на ній. Значить, на один блок має високо. І це було дуже важливо, бо я на коцках чинив собі мости на висоті один блок над водою. Так кіть у нормальній лодці плисти та пропливали сте спокійно, а кіть на сьому пробуємо плисти та дусивимося у міст. Ож треба ми було більше міста. Взагалі, що б хотів казати? Буду пробувати знайти пустиню та попливу раз сюди, поникав це тут щось є, а кіть нет, та попливемо сюди і цю савані, та там будемо глядати. Або никав, не взяв їм з собою постіль. Не бай, дорос візьму.
Мусиш бічися вчити. Видиш, у тебе з плануванням руну, так і у мене. Зайшов із на стрім, а біжишся вчити, бо не напланувався никати стрім, ні? Добрі. Йой, а я я і не веру телеграму, що я почав стрімити. Олем. Де ми є то? Капець, я на телеграмі не розказав, що я йду стрімити. Ну, то вже поладив. Уже поладив. Так, у мене десь тут була запасна постіль. Десь мусила бути. Де обіда? Ну йо. Та не байта, вчиню нову. Ще 2 місяці та й доста. Та в мене теоретично теж ще 2 місяці та й універовий конець. Айбо... Ну як універовий конець? Конець семестровий. О, Петре, здоров. Так, десь ми то хотіли йти. Мало передати і направо, добре. Ну, я низько пробував глядати пустиню. Робіко, здоров! Як ся маєш? Тебе давно не відко було. О, Ніки, ти самоа пчола, 100%. Йой. Ану. Йой, то треба ся переключити. Побитої якої. Це 100% моа пчола. Іся. Малось пропав. Що, ще 2 місяці та університет викониться, і це анонс, що знесеш гогет. Та ні, чого нараз знесу гогет? Просто ж дійдемо учення. Так, там наша савана, туди і пливеме. Я взагалі хочу попробувати знайти ту піраміду в пустині. Ага, може то. Малось пропав, Робіко, бо вижу, що то на меми реагуєш. На меми лайки кладеш, значить, не домакись пропав. О, Никите, там поросло сакурами місто. Ми туди, правда, йти не будемо тепер. Ну, я тепер генерую нові чанки, та Distant Horizon жаліється, аж повного ресурсу на то йде. Меми тя реально держать. Так, це я на пляжові. Кілько у мене взагалі промальовка? Може в мене... А ні, 10 чанків нормально. То значить то. О, тут тут сі коротняки. Страхопуди. Вони безсмертні, ви знаєте, ні? Ви ніч не виділи. Я думав, що, ось їх так не можеш забити насправді.
Ну йо. Що є? Йдеш сюди? Так, з якими темпами я буду доста довго глядати пустиню, або ліпшого напрямування і не є. Ліпшого напряма не є, то вид савани в якогось бока мені треба йти. Споза того, яким боком генеруються тут і біоми, та мені мусить вид савани глядати далі. Май тепло є щось. Здорово, Митю. Кліп готовий? Кліп чого ж? Як я забив то, що не можу забити? Хоба. Ну і це був трюк. Які плани на стрім? Раз їм хотів попробувати дійти до пустині якоїсь. Раз їм хотів попробувати дійти до пустині, попробувати знайти піраміду. Або насправді то дуже непроста задача, бо аби знайти піраміду, не у кожній пустині буде піраміда. Я раз і одну пустиню не знайшов. То в мене удвічі тяжка задача. Взагалі, світ у мене доста класний тільки. Перший раз знайшов їм тут сесі зарослі. То що, пчоли? Кимак пчол годин на сакуріся заспавнити? Я і не знав. Мені ся відділо аж лишек на тому, на... І Робіков тікат гет. Ну добре, не бай. Сокотися там. Кіть що, пиши, дзвони. Петре, ну ти сокотися. Так і ся заникав на стріму шумерись у бавці. Ну, так не мож. Ну, а яся що звідав? Тамки привіділомися ож... О, тут, між іншим, файних косиць мож буде назбирати. Сесі туліпани. А й привіділомися було, що там на сакурі кимак з пчолами був. Я не відів бися хоч раз спавнив у мене кимаки з пчолами. На сакурі. Раз лише на дубі, на березі. Та і все. З чим десь читав, аж на мангровому дереві гонися кимаки з пчолами спавнити, або не провірявим. Не провірявим. Що є? Йдеш сюди? Це ти Самон просиш. Сірку. Пой сюди поклонися людям на стрімі. Сірку. Пой сюди. Поклонися, ники там. Люди прийшли тебе никати. Куй, не треба тих пірамід та повно, пише Мітя. Ну, я ще не видів ні одну. Причому серйозно, я кілько бавлю Майнкрафт, я ще ні одну піраміду пустини не видів. Бо правду повісти, я і по пустиням не дуже ходив. Ну, не було в мене такого нарока, ось йой, хочу у пустиню йти. Тепер буду йти у пустиню, бо мені вже інтересно. Бо так ми ся види, то ж всяк не найдемо. Там джунглі, суд, бо пустиню не вижу. Ну, так знав, що треба глядати вид... Йой! То треба глядати вид теплого біома.
Значить, від саванні гонна бути прикапчена пустиня, айно, а від простів хащі не гонна бути. Так ся гіби генерує та теплова карта, це кий галіба, як се то кличе в Майнкрафтові правильно. Теплова карта, айно то ся називати. Ну, ож. Це у нас який біом? Це долина просто, це полонина. Туй савана дню гонна бути прикапчена. Туй хаща така проста. Ну, туй май файно буде видко. Айно ж єсися смерекові зарослі тут, та вони гонні бути попіля темного ліса, а темний ліс годен бути попіля березняка, а й бо темний ліс не годен бути попіля джунглів, наприклад. То якось так поділено. Ну, коротше ж, не все так просто. Пчолам, видав, вишні заходять квасні, а вать мало солодкі. Та вишні всі квасні. Вишні всі квасні. А от я якісь не такі вишні їв. Так, Посонякова долина, туйка. Туй коні ходять. У мене в цьому світі і коня ще не було, або я себе видав і не буду брати коня. У теперішньому Майнкрафті з того, що я вижу, так він насправді не дуже хосенний на путьовання. Я його не можу хоснувати, аби кудись ходити. Здорово, Іване. Якся маєш? Генерація гітота, загадка з капустою, вовком та й козов. Що? Я не поняв. Ні, я поняв загадку, за котру кажеш, ож не можеш лишити, як це то каже, ож треба ти переправити, від цю, ж один коло одного не один бити. Треба їм знати ділу шор. Ну, та я знав ділу. О, між іншим, у мене тут і не є з цих сакур, може собі піти з кипець один взяти. Може мися пак нада що пригодити. Ну, Іван чинить атомну електростанцію на коцках. Кампець, я не знав вже. Іване, або слухай, або серйозно ти кажу, ти гадкуй, аби все було вчинено по стандартам. Бо пак ся буде людям видіти, о щеленяку то було таке, бавка. Там якісь засніжені гори. Між іншим, когось ми теж казав, що треба буде піти, видав, попробувати Вардена забити. І це теж щось таке, що я ніде не пробував. Хоч Варден такий досить опціональний, з нього ніч хосенного не паде. На відміну від Відера. Ну, бо вдяку Відерові я собі вчинив тот. Не фонтан, господичку. Маяк. Вдяку Відеру я собі вчинив маяк, а кіть заб'ю Вардена, то що мені впаде? Мені впаде генератор того скалка. А на що воно мені гонну бити треба, я не знав. Ну, і сих теж заберу. Пчолкамся полюбить. Так, тамся ЛОДшки ще не прогрузили. Не знав, як би то оптимізувати. Я просто тепер путю у нові чанки, де ще не був. Та ясно, що воно не прогружено. Ну, теоретично, камак з пчолами я десь там відю. Та може даже... Направду, никайте, гоннися генерувати. Та то знаємо, май мало туди 3 дерева. Май мало 3 дерева, бо тот не законфірмлений, як го каже. Господи, мангрові дерева. На вишнях теж гоннися генерувати камаки. Видите? Направду.
Так, що там пишете? Та Епін всякі біоми, не всі один із другим цим беруть. Я знав якраз. Кінь аж має файну скороту та й скакання, та доста добрий на прокладені путі та й вандровані. Це правда. Або на то треба мати прокладений путь, а у мене такого не є, та й у сьому конкретному летсплею скорше всього і не буде. У мене не буде часу ще чинити путі. У мене гадвабна фейса. Все? Ж ніч не є. Все. 3 скіпці є, в принципі, доста. Можете гет. Так. Яке, що у нас тут інтересного? Знайшлись ми сесі зарослі, добре. Гіндека у нас аутпост. Можемо зайти на аутпост, може там суть якісь інтересні штуки. Там буде рюх, і все буде май класно. Так, що там ще пишете? Настя тепер кладе путь від свого далекого селища до Лангушів, та можешся возити конем по пути, бо пішо тяжко, аж треку довго чинити. Правда. Або то мега-проект, там кілько 10 тисяч блоків на путь кладе. То треба на то мати много часу та й терпіння. То що хочу казати. На одного бока можеш піти до аутпостові, забрати, що в них там є, або на другого бока, в другого бока від савани. Добре, маємо час. Раз. Джек Хокер, здоровля. Йдемо раз і до аутпостові. Я теж ще по всьому світу много не вандрував. Май многом ходив туди один раз, коли їм глядав скіпці смереки. Ого. Крута генерація, ніч не вповім, никайте, класно. Така ямища. Вау. Доста інтересне місто. Так, у мене щит, в принципі, в порядку. Таке, що не буду мати з ними проблем. Це як від нього дійти? Він ще на якомусь такому виступі. Доста чудно ся згенерував. Видите, на якому він вищербленому стоїть. Там що, озеро з лаву? Це що? Тамся щось світить, видав озеро з лаву. О!
Здоровлячка. Літман, здоровля. Виділи сте того дурака? Так, треба захарити раз все. Бо ми пак не прилетіло ніч. Добре. Це метод, це треба... О, у мене є пустое відро. Може їх там буде якось, не знаю, лаву залятивати, що. Не знаю, я щось придумав. Я ще такого не чинив. Так, момент. Найся нап'ю. Йой, теплий чайчик дуже помагає. Я ще маленько хворий. Та гортанка так доста не шкодує. Айбо вже не можу терпіти, мушу стрібити. Бо пак забуду, як ся комп'ютер включати. Ні, ну це дуже по-інтересному згенерований сесь аутпост. Так. О! Та не йду я черити програми. Я йшов за пищалку в нову. Класно. І це все. Тут більш нічний, не? Пару буль, пару ниток, фляжка з кушеностями. Та й в принципі все. Все ми теж не треба. Так, що там у нас? А у них там більш нічний, ні? Тут фурт лиш є налада усьому. Добре? Добре тямлю? Так ми сятями, то ж лиш є налада фурт усьому була. Ай, ну тут долиничний є. Йой-йой, сяк пірвуси топанки. О, господи. Ну добре, ще тебе дрилем, а то й нові люди прийшли на стрім, вони ще такое не виділи. Перебачте. Добре. То що, маємо новий класний ріг. І все супер. Так, який у нас план? Значить, десь у того боку нам треба йти. Айбо все місто і так треба затямити, ось тут високі гори. Може буде поглядати під ними, може там будуть тут і скалкові штуки. Може пак будемо Вардена бити. І тому ся треба буде приладити, бо мені ся видить, тож битка з Варденом мала би бути много май тяжка, як битка з Відером, не? А ну, кося бив, розкажіть. В принципі, бити Вардена можеш мільйоном всяких методів. Там теж є відео, що можеш попробувати големами. Не знаю, правда, на кілько то буде ефективно. Все тут що цяпкала? У мене цяпкала суд дома, в принципі.
мені і не треба. Так, тільки досить тяжко з добиранням. Так, що пишете? Сміх, котрий переходить у кашляння тагів типового злодія. Ні. Чого? Що, лиш злодій його не бити хворі? То неправда. Мені ся дуже любить сяка полянка з синіми косицями. Вау! Як це вони кличуть? Блавати. Блаватна косиця, ясно. Мені сі блавати дуже люблять. Просто дуже параноє місто. І ту і труськи. На цих блаватних полях, як це воно кличе, лучина. Та ту і труськи ся спавнять. Дуже файно. Дуже файно. Ну, ми йдемо далі. 500 хп у нього, айно. У бавляча 20, айно. 10 сердечок, а в тогі би кожної по 2. Так, тут ще нам ся не догрузили Distant Horizon-ові чанки. Бо, в принципі, нам десь у того боку якраз і треба йти, не? Айно, нам десь туди. Десь туди треба йти глядати пустиню. Тут збіжемо акуратно в долину. Так, тут щось... Тут яма якась, це що? Ага. Кампець, я на такій висоті був? В принципі, я там, як лісим за Сакуру, то я виплив би у горі, там горі поток. О, господи. Я ся напудив, аж вовці на ня біжати. А то так і було, бігли на ня. Просто я одійшов. У бавляча 20 здоров'я. Ож. Півсердечка, то є на здоров'я. Відів їм, як у моментові, коли він вилізав, закладав його блоками, то він се задихав. Є такий варіант. А випадає з нього тоді та. Як го? Це випадає з нього тот генератор скалка туди. Не знаєте? Це з нього фурт випадає. Просто, аби розуміти, це мені треба його іпін руками забити, аби тот генератор скалка дістати. Це доста так, зчитерити. Лут упадає хоч при якому трафункові. На крайняк я можу големів начинити. Наняти заказну армію. А скушений за мобів дають лише послідні 5 секунд бавляч наніс шкоду. То ясно, айно. Ось не мусить навіть бавляч добити, або бавляч мусить наносити шкоду. Так, там мені ся видить джунглі у того бока десь, та ми можемо тут і попробувати проплисти, так буде майшиковно. Десь туди пливім. Тут вижу просто дубівнича, березя, або там джунглі. Та пливемо у бока джунглем. Там, де тепло, там гон набити пустиня. Чесно, не знав, давно лише відео. Я точно знав, що можу бити големами. Я відео, десь теж трафляли мися на ютубі такі приколи, як може бити Вардена. Та й все, наплавались мися. Наплавались мися. Гінде генератор Бурговчака ся появив. Ні? Ні. Або дораз щось буде горіти.
Ха, ту є, генератор Бурковчака. Так, то би треба переспати ніч видав. Треба придумати, як сесю у повістку від Distant Horizon забрати. Все одно? Ні. Ану, як ще раз та повістка визирати? Так. Distant Horizon overloaded. Too many chunks queued for updating. Добре. Це не то. Це видав воно. Зараз будемо видіти. Та бо зачинать мерігувати, воно на пів екрана вискакує. Та то кіть бавлю в єдній зоні та нормально, а кіть далеко ходити та напряжно. Видав, помогло, бо вже би мало вискакувати. Я новічанка гружу. Так. Так, ту великанські джунглі. О, між іншим. Пак... А, ні, не помогло никити. Distant Horizons Overloaded. Та яка то туди сися? То... Ні, то в логінгові, ні? А, що вам хотів поїсти? Той тут великанські джунглі ще. А, у джунглях теж є одна така будова, котру я ніде не видів. То Jungle Temple, ні? Це як він це називає? Його сяк з неба було би видко. Видав не дуже. Капець, мені маленько... Так, що це за біда? Це, значить, не фунгує. Щось я виключив тут і оповіщення, а вони ся щось не виключили. То в логінгове мало бути. Це не в логінгове, це в дебуфове. Ні. Добре, свистатися. Я попробував, у мене не вийшло. Я тепер на то час кільтувати не буду. Ну, що б хотів повісти. Мало страшно заходити в джунглі по тому, як забавив їм ліпші вовці. Better than wolves. Там джунглі дуже небезпечні оказалися. О, потята. Здоров. Цвірінь. Фітьконит наня щось. А, слухайте, тут теж є сись. Аутпост. Може би і в одних рюх забрати, який у них є рюх. Село? Ні, мені це противопоказано. Мені не можу села. Мені заказано в села заходити. То вони нароком так чинять, то щоб селося біля аутпоста спавнило. Що пишеш? Накупляємося бавок за останні пару годин, половину і не бавив. Я розумію, щось
Ось що хочу прийти, вижу свою грубинську бібліотеку, не маю... Ну, стандартна проблема. Я не знав, як ся то та психологічна біда називати, бо таке і у мене, і ще у мільйона людей. Що му чинив у селові? Ось заказали ми. Та раз ніч, або так їм ся дорадив, ось не буду злохоснувати механік села, аби сей летсплей був таким мало май чистим в тому плані, ось все своїми силами вчинив. Розумієш, за що кажу? Фактично, усе ся впират у оправу. Бо тепер я знайшов у ендові діамантовий чекан із забаянням на оправу. Все ідеально. Ож, як би то пояснити? Чекан з оправою, все, пік. Ліпшого інструмента у Майнкрафтові бити не гонно. І кітьби я ходив у села, та я міг мати чекан з оправою забаяний по максимуму, при тому не раз не опускаючися під землю. Все. А сяк я за ним мусив у енд іти. Він якийсь чується аж май заслужений. Хоч ну, параліч вибора. Добрий Петро написав. Що на Reddit пишуть Advanced Option Threading. Ага. Я туди не никав. Threading. Де є? Threading. Threading. No number of LOD builder threads. На 16. Ні, каже 4. Number of LOD builder threads. Понятно, що у кількох потоках гонися LOD-шки грузити. Все я поняв. Так, а де я? Ага. Так, момент, що пишете? Наперед згенерований лут. Лут, на котрий сам зробив, ти вчив селян. Ні, це не в тому діло. Просто ж розторгувати селянина на добрий лут, то минута діла. Морку мені дуже і треба насправді, а мінта, щілбак, ото круто. Я ковачські мінти люблю. Це такий самий. Шкода. Ну йоу. Майтеся. Так. Там зарватий портал, бо мені ся видить, що я в ньому був. Бо то так і ту і під цим у мене то та катастрофа, як це вона називати? Stronghold. Катастрофа. Добре, як знайти пустиню? Чекав підказки. Не знаєш, це поможе? Ну, раз не вискакує, далі будемо видіти. Я порозумів, що воно чинить. Воно тепер лише в єдному потокові генерувало сесі додаткові чанки. Ну, не додаткові, а й LOD, значить, чанки з слабою деталізацією, котрі видко далеко, гінто-то. Ож, сесе чанк із слабою деталізацією, а ведь LOD. А це чанки з повною деталізацією. Ну, то воно тут і чанки генерувало в єдному потокові процесора, а я тепер ту конфігурацію поміняв на 4. То тепер 4 потоки гонне то чинити. Не знав, чого не можу більше. Більше як 4. Бо теоретично, кіть пише, що ж максимум там 16 писало, ото значить мусить залежати від фізичного напарування мого комп'ютера. Ось я не можу там покласти більше 4, скорше всього, споза
того, що в мене лише 4 ядра захосновані, ні? Видав. Так. Мені сьогодні знайшлись мені. Все одно? Айно. То треба було йти в село. За селом наша пустиня. Єй, знайшлись ми. Так, пише Іван. Мені ще на коцках 4 мінти знайти, бо повна колекція була. І сеячий друга, третя, яку я тут знайшов. Знайшов він був єну у Стронгхолдові видав. Єну у Ендові, а це третя. Скорше всього, я не будуся клясти на цьому, бо не помню, або щось таке. Ось у цьому світові в мене ковацьких мін раз немного. Пустиню ми знайшли, супер. Тепер задача стоїть... Тепер стоїть задача знайти піраміду. Вау, коралові рейфи. Класно. І я не пам'ятаю, це є в мене дома кактус. Видав не є. Треба собі забрати. Буду мати з чого зелений фарбник чинити. Ай! Так, тут село так інтересно на границі 3 біомів такої. Ай, кактус ще може хоснувати гісмітячку, правду кажеш. Та той визира то ж така доста читава пустиня. Пойме, убийдеме. А я цю штуку можу забрати з гадвабним дотиком? Не можу. Шкода. А в селянах яка проблема? Дуже великий соблазн украсти з собою одного селянина та навчити його продавати книжки на оправу. А у рамках цього летсплею я за рік такое чинити. Коби була оправа, я б украв. Йой. Ножицями. У мене таке було із тим, із паучином. О, все воно? Все воно, знайшлись ми. Видав. У мене таке було з паучином. Я тямлю, треба ми було на щось много паучин. У Новоселиці, кой чинив їм замок зарватий, та хотів їм, бо він визирав реалістично зарватим, щоб у ньому була паучина. Та знайшов їм був місто. Нароком вертавимося до мі за інструментом з гадвабним дотиком. А воно не фунгує. Думав, сятило бися. Треба було ножицями просто. Я в шокові. Посправді я ще не дався на таке, хоч давно тестуємося із селянами. Давно тусуємося з селянами. На щось це не дав, аж украсти якогось, бо я маленько вже випав з контекста, що казав перше. На мінмаксинг всякий з книгами на оправу і так далі. Ага. Я давно не знав, аж давно, я не знав, аж може сяк селяниновий розбити варштак. То бо він щось друге попробував продавати. Я не в курсі, бо аж так може. Та я у Загруни, коли чинив репопуляцію, та я просто чинив нові хижі, клав туди по стилі, селянися множили і
що він там продавав, ото було добрі. І пак якийсь трафив мися був справді, уж мав книгу із забаянням, із оправу. Ну, або то ся стало ненароком, просто ж я много селянів наплодив. Це не піраміда. І це село. Кампець. Никите, я за цілий час, кілько я відкритої карти, я не одно село не знайшов. А низько знайшли ми 2 села, на секунді одно біля другого такої. Я не знаю, як це коментувати. Митю не порозумів, за який балансний варіант кажеш? Який має балансний варіант? Ну, Моджанги пробують то збалансувати, айно, вони там пробують внести сесію механіку. Вона тепер вже много релізів за шором є в експериментальних фічах. Никит, є Цімбор. Джедз 100 гривень форентів. Джедз? У нас є якийсь Джедз. Треба, видав, звук з доната збавити, бо я ся так перепудив на ніч. Красно дякую за 100 форентів. Передайте привіт тому. Передайте привіт спонсорові Орбанові. Що пишеш? У то має балансно, кіть розмножувати селян і можеш торгувати. Ну, пак я так і робив, бо в мене була не та ціль. То я коли чинив репопуляцію Загрони, та я, в принципі, не знав, мож з того мати аж на тільки великий хосен. І все туди я просто починав бавити Майнкрафт. І мені було дуже шкода, там пустой. О, мангровий тот, прикол, пойме туди. Мені було дуже шкода, аж там є а я видав той мангрів ще й нема, ні? У всьому світові. У всьому світові мангрів ще й не було. Це май маленьке болото. Май маленьке болото. Боже, пробував повісти 3 річі нараз, та не докажу ні одну. Репопуляція Загруни мала ціль просто вернути у село жизнь. Аби там було весело, аби ся селяни радували, аби мені там було інтересно. І все, така у мене була ціль. А тот факт, що вони знають продавати книжки на оправу, я порозумів постфакту. В принципі, було класно. Або не казав би... це що таке? Тут є щось добре? І це частина того археологічного апдейта, тут мені треба ту щітку вкопати, ні? Або в мене щітка той не є. Та я і тепер не знати, з чого вчиню. Добре, никаємо, на карту. Це є у нас десь тут сліди якоїсь тої піраміди. Видав, у того боку вже і не дуже є смисл іти. Йдемо сюди дгорі. Йдемо далі дгорі. Шрек це буде? В якому смислі це буде Шрек? Буде Джедж. Буде Джедж. Джедз. Тобі Джедза мало? Глядай подозрілий пісок та кефку. У мене кефки не є з собою, то треба було мати то-то. Ні, Никита, тут має велике болото.
А це тут якийсь такий згенерувався дарабчик. Ага. Я сикевку тепер не буду чинити, то там треба мідь, піря та ще якусь біду, ні? Високо, страшно. Високо, страшно, неінтересно. А ні, слухайте, тут болото доста читаве. О, та тут грігонці мають жити, ні? То в всяких болотах грігонці живуть. А щось якась генерація... Щось. Все сяк нормально, все сяк і мало бути. Маленько якоїсь покаженої. Вам це не видить? Це то грігонці у простому болоті живуть, не у мангровому, а в такому, де дуби, ні? Ну, бо я не знав. Раз не вижу ни одну. Та видав не є. Ай, бо то й пустиня ся продовжує далі. І ся пустиня много має велика, я думав. Ага. Ну, а я не хотів того бока йти. Добре, та будемо маленько ще досліджувати пустиню. Хочу знайти піраміду. Так, у мене у КП уже почало лагати старим процесором та відеокартовкою, коли жителі вбиваємо, то тепер усе покої. А, пакай, бо ти перед тим бавив на доста слабому. Ото чудно, як якийсь взагалі бірував бавить. Тут у тебе целерон був, ні? Це щось таке. Майнкрафт на такое не приложений. Все одно. Все. Супер ізі, лемон сквізі, як се каже. Никайте. Не треба було довго глядати. Туй нам є. Так, треба ся сфоткати. Бо це історичний момент. Це історичний момент. Я, Мигаль Боржавський Вишнянин, перший раз знайшов піраміду у пустині. Так. Ай, бо є мінус того. Ось я вже читав вошколений у Майнкрафтові, та я вже знав, що там є. Я вже знав, що сюди не треба йти. Може пересплю раз. Тамся вже зміркат, ні? Де є сонце? Заходить. Добрий вечір, Rednex. Я вас не знав, видав. Насміхся, зорвидолив. Ну, вам буде смішно, мені ні. Ось, упали прикол, ні? Я і все позабирав. Бо динаміця на вулиці не валять.
Так, тихое падання 2. Не піло, або могло бути ліпше. Много кістя не треба ми. Ну, тут доста лупина. Доста лупина. О, мінта дюна. Круто. І все круто. Книга забаяння пробиття. Доста лупина. Сідло. Сідло. А в мене вдома суд сідла. Туй нич такой. Слухайте, 4 ковацькі мінти. 4 ковацькі мінти. То доста файно. Реднекс темна конячка. Чого? А кого то такий? Ти його знаєш? Никите, тут є 2 желіза. І якраз убився вчинив ножиці. Так, у мене вже не є міста у інвентарьові, то не дуже добрі. Треба буде щось вимітувати. Бо я, в принципі, знайшов піраміду, і це був той історичний момент, від якому я йшов. Ну, який історичний момент? Видав, колись давно, і це було май... Ой, перебачте. Видав, колись давно, і це було найсерйозним досягнуттям. А це що? Це просто... Ага, це просто з башні є такий проход у дну. Ти що продаєш? Це нічого інтересного не є. Угу. Покажеш, що ще щось його не відео. Темна конячка, не візьму у цімбори. Докіт не напише, десь я вошколував, що любить, фотьки з жоною на Фейсбук найвикладе. Ну, а пустиня, слухайте, оказалася много найвелика, як я думав. Епінці ми ся видав будемо вертати раз думаю. Хоч... Знаєте що? Знаєте, що мені ся тут пригодить? Тот міщук. Бандл. Мені на то треба кожу та й нитку. Нитка мені ся видить була туйка у... Нитка тут чомусь була. Чекайте, а бандл з якої версії? Я тут взагалі можу бандл учинити? Міх він ся кличе? Це міщук, це як? А ну, чекайте, найпоникав. Міщук або з якої версії? Ож, яка версія в нього мала би бути у бим? Бо у мене сись летсплей на версії 1.21.1. Його видав не є тут ще. Коли він був зарелізлений? Де? Як мені порозуміти, в якій він версії? Сятило безся. Та тодовня тут не є ще. Та тодовня тут ще не є, то треба було обновити версію Майнкрафта, бо все міг тепер думі понести. Теоретично мені не треба з собою ні морков, ні точки, або я вже знайшов то, що мені треба, то я ся і так можу вертати думі. Я хотів знайти цю піраміду. На сервері вже суд міщука. Круто. Бо сервер на версії 1.21.3, а вать даже 4, ні? Яка там вже вийшла. А цей летсплей я зачинав... я цей летсплей зачинав сперед тим, як тут апдейт вийшов. Не бай.
Ото не критично, воно мені би тепер... Ні, воно би тепер мені би порішало, піціцьк, бо я би половку з цього міг скласти в один бандл. Ну, мурку мені не треба, або, наприклад, книгу, динаміт, ковацьку мінту, все я би міг покласти у міщук. А, видите, Rednex починає вже якийсь лор розказувати. Наконець. Ні, фігля в нас така є однушня. Є один такий персонаж на Фейсбукові, котрий не розуміє, як фунгує інтернет. Айно. Кіця йому когось добавлять у цімбори на Фейсбук, та він у себе на сторінці пише публічний пост, ось так, чистований там Василенко Василь Васильович, ви се кличете мені у цімбори, або я вас не знав, та будьте добрі, напишіть за себе, да, що десь теся вчили, бо у вас не є на Фейсбуку ніякої інформації, десь теся вчили, це знаємося, які у вас інтереси, ну, ось, яка має бути причина, що я ся мав з вами цімбурувати, домак. А ти закличеш у цімбури, бо через що там безчистовання. Ну, щось таке. Ну. Та він так пише, ось, якісь темні конячки йому кличуть у цімбури. Це дуже комічно, дуже весело мені з того. Ну, та ми за то фіглюємо мало. Ай, ну, та, є в нас така фігля. Та ти теж у нас тут такий темна конячка. Ось тихенько за мною никаш, або за себе ніч не розказуєш, слухай. Так. А в селові ніч інтересного не є, в принципі. Такого, щоб у мене ще не було. Коби це був перший день, та я бися, може, даже зрадував. А й був тот самий час. На що воно мені? Тепер. Та що, пливеме думі? У Мегелян на стрімах ролі реверснути? Мегаль слуха та позирачів розказував, тако вони такі та й виткіть. Сяк би було весело, ні? А в мене і стрімів давно не було, вже місяць точно. А перед тим десь 2 місяці. Слухайте, місяць де то ж я тут і не був. Там 2 блоки золота не кивані. А ні, я тут був. Тут щось іще мусило бути. Ай, ну та й... Я тут мав набирати лаву, видавати, щось таке. Просто ж це лишив, бо я тут яцяк блок золота. Та й гінде ще один. Пук. Ти можеш щось лишити, що мені не треба. Та, бо мені гибо все треба. Файний саундтрек з Небокраю. А, Skyrim, точно. Ну. Він файно лігат. Та у мене так і є ники. І це Skyrim. Я драконороджений. Я вже того Парнаксукса у Ендові забив. Це як його звали? Я не пам'ятаю. Я Skyrim дуже давно не бавив. Хоч насправді, так подумати, та ціла моя стрімінгова кар'єра почалася з того, що я стрімив Skyrim, коли Skyrim'ові було 10 років, ото було у 2021 році. Айно.
коли було руно 10 років Скайрімчикові, то я такий, я попробував пострімити Скайрім. То було 4 роки тепер, ну, ні в руку. Ото той теж якийсь... Це теж із цих... Не з архітектурного, господи, Господи. Археологія, айно. Археологія. Тут мають бути... О! Надо 3, в принципі, не піло. Або, ну, не ож супер-пупер, ах. Небокрай то неймовірна гра. Сюжет доволі простий. Я так знав, ож люди якраз дуже люблять Skyrim навіть не за його сюжет, а за мільярди побочних квестів, у яких можна надовго стратити, не никаючи навіть на основну сюжетну лінію. Айно, основний сюжет там не є якийсь дуже комплікований, або мені се так видає, що він таким і не мусив бути. Йой. Так, сися не бавить. Кампець. Та пана ти руського. Дорос. Ну. Кампець вибісив нього, так що? О, мапа покладу. А замість чого? Замість косиць? Замість тичок. Косиці ми саме люблять. А всі у великів теж є? Тут теж є ладичка десь. Щось не вижу. О, тут є ще одна. Ніч інтересного. Так, добре. Так, перебачте. Атмосфера, та-та-та. Мені се любить за атмосферу і геймплей. Айно, атмосфера в Скайрімові прекрасна, шикарна, ультра, мега, пупер. Фіть, йоу. Де я пливу взагалі? Мені у того бока. Айно. Бавки, де геймплей є найважний, фурт найліпші. У тлумаченні ось ми додали утопленика. А, ну, то утопленик, айно. А я що казав? Який зомбі пісраний? Skyrim я дуже любив, і я його любив бавити, коли на вулиці сніг. А насправді було таке, то, що коли робив він у комп'ютерному сервісі, та і мив він був теж якусь болячку, грип якийсь, айно, та сидів він вдома доста довго, та якийсь час 3 дні за шором просто бавив він Skyrim, то було доста весело. Айно, тупо Skyrim, все замило. Никите й се, тут мій маяк. Здалека го видко, дякуючи ще Distant Horizon'ові.
пюстяний. А, тот айно. Тот утопленик точно пюстяний. А нащо я взяв з собою книжку на Тихое падання 2? В принципі, може це було забаяти і ліпше, або то треба мати ферму експірієнса, в мене такої не є. Май мало тепер. Ай, ну, то в Скайрімові, у саундтрекові така поліцейська сирена, правду кажеш. У Тересві тепер дуже тепло. Низько в Ужгороді було десь плюс 15, це щось таке. Я навіть ходив вон. Муситься було мало провітрити. Не мож тільки в хижі сидіти. А у мене тут такий вже рафтик став. Ну, у мене тут є супер-пупер-мега удиця. Рибарська сиренча 2, вона да 3 міцність, 3 оправа. Та мені цю удицю і не треба було брати з собою, ну кампець. І сам все наймав. Це все, що наймано було. Вона да 3... Вона да 3 міцність, оправа, кампець. Це все, що я наймав був тим. Луки з оправу, все, що я наймав був на удицю. Ні в року. Теоретично, селянів не треба. Мож ушитко наймати собі з удицю просто. Єдно, що ви можете собі якусь серсаму знайти із оправу, або книжку з оправу виймати. То дуже велика рідкість. То не знав, це таке мені ставало. Так, ковачські мінти. У мене була тут мінта око, туйня ніч не було. Туйня була мінта око. Та й мінта шпіц. А я низько ще знайшов шілбак, та й знайшов їм ще дюну. Може їх навіть так посортувати по барві. Круто. Може це навіть буде учинити на цуря щось даже. Щось даже може. Шілбак, я так пам'ятаю, не дуже інтересна. Шпіц я таку ще не бачив. А є в нього ковачський стил такий? У мене видав і не є. Треба його вчинити. То якраз 2 желіза мені треба було. Сись. Ковачський стил. Наприклад. Де в галиби є? Я не взяв. А що туди покласти? Ну, візьмім. Хочу поникати, як воно хоч визирати буде. Я знав. Таке. О, треба тот. Де є? О, редстоун. Ні, редстоун має файно визирати. Так мені се видить. Або то треба поникати ще як другі дараби броні визирають. То панк на голову. Так, треба викласти лишнє. Так, де ми є? Ага, він такий буде. Он такий. Немає інтересний насправді. Так, полетіли цитати в чат за Skyrim. Так, а чи й попри гудаків поліцейський гумак проскочив? Ну, так і було. Дякуючи археології,
мати рідкісні ковальські шаблони. Ож сесі можна знайти ще і в тих археологічних містах. Я сікої не знав. Іване, я не порозумів, що ти написав. Затоноване скло. Так, редстоун у мене туй був, желізо туй, все було туй. Книга на тихое падання. І, я мапу покладу знайшов, а не то-то. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, книжку сюди. Можеш піти насправді посадити сакури тепер. Та й мангри. Посадити сакури, посадити мангри, сесе розсадити. Та й можеш піти далі поклад глядати. О, та й видав, треба викласти гет сісь. Ріг. У мене їх 2, ну. А щось Іван звідав, я не поняв. Помінявись назву блока. Із тонованого на броньованого. Я поклав його на стіну, назвка не помінялася. Я не поняв. Куди його поклав на стіну? Ож в рамку його поклав. Кидісь його поклав в рамку, та теоретично малася поміняти назву. Не знав, в чому хибит. Так, все туди посадимо і нотуй. Де б ми ще парувала? Тут у мене такий хаос усяде і так. Тут посажу та й доста, а сесе має бути у воді. Ну, не у воді, не мусить бути у воді, бо ліпше по приводу його садити. Воно так якось має натурально визирати. І з цього боку туди насажу. Єдного туй. Єдного туй та й порядок. IC запасні треба відкласти. IC... Лупенки. Всі лупенки не знав, де дати. Археологічні мапи можеш купити у селянина-картографа. Може бути, айно. Насправді, ісе чи єден такий посправді класний, хосенний момент, на який я би селянина може взяв, ото купити в нього карти. Наприклад, знайти карту, купити в нього карту того, кажу, готель Гранд Будапешт, не знаю, як це то правильно кличе. Там, де раблови живуть, знаєте. Так, і сітуй. Добре, я мало проглотив місто у себе у інвентарьові. До мене никати, де є мапа. А я там уже був. Це не був. Не був. Ото далеко від мене. Ото далеко від мене, бо я все знайшов десь там. Господи. Ну, не бай. Ідім. Пойме. Що за цігонь табор кажеш? А, карта цігонь табора? Ні. Пак там, де тут і раблови живуть, ну, у готельові їхньому, у темному лісі. Ні, це мод. У Майнкрафтові є свій функціонал карт, або він не є такий легкий на хоснування. В принципі,
Є ще один мод на Майнкрафт, який то реалізує класно, нативно, щось похоже на Atlas. Я не пам'ятаю, як він це кличе. Ось є такий мод, який дає тобі чинити карту, сяку карту гисися. Айно, ти просто чиниш. Ти просто чиниш всякі нормальні карти майнкрафтовські, і ти їх укладуєш у Atlas, і в тебе є гібно. І в результаті ти маєш сяку велику карту, або вона у форматі сякої бавкової має бути. Ото насправді дуже класно. Так, коби Майнкрафт реалізував карти так, мені би ся многим май любило. Або той на тільки великий світ, я не вижу причини не основати сесе. Я не вижу причини не основати сесе. Атлас. Такий класний Атлас. Щось може такої додадуть? Не знав, не факт. Або лично мені так би було майкомфортно. Або ото не я кладу на руки на то, як ся буде розвивати Майнкрафт. Тарас не знаємо, як то буде. Айно. Та що м розказував? Селяни, карти. Карти купити було б класно, бо там якраз є, наприклад, теж Jungle Temple, ось то та будова в джунглях. Я там теж нігде не був. Так само низько перший раз ходив йому тут у піраміду у пустині. О, туй сме. Як добре ж досяг їм карту. Ото таку й туй. Пак я си цю карту десь туй знайшов. Туй демся бив із цими зомбіями, не? Із утопленниками. Так. То таку й туй. Я би не казав, аж девелопери Майнкрафта аж дуже ліниві. І це, тяжко розвивати таку бавку, яка має фунгувати на 10 інших платформах. Коби бесіда йшла лише за Java, та ще таке діло. Бо у нас, направду, бавка на многих платформах, і не все то єднако можеш саппортити легко. Не все то єднако легко ся саппортить. Де є та ж коробиня? Вона може бути під камінням? Щось я слабо вірить. Вона в основному фурту пісковий була. Може я щось не добрі поняв. Відділи сте, да, коли ту ж коробоньку під камінням? А ну, чекайте, мені треба мацура пустити, секунду. Так, що там, лише у піскове може, каже. Угу. Зараз звернуся до великого і всемогутнього чату вже ПТ, щоб допоміг з програмуванням. Ага.
Здоров'я Селлі 47. Так, де є шкоробинька? Де є шкоробинька? О, ту є. Господичку. Такий під постілю було. Ні уроку, слухайте. 6 желіза, 7 золота, della donamito, vagrito de smaženito, ну, кристал, серце моря щиєнно, євня дома, то мені не треба, і діамант, в принципі, доста файно. Доста файно. Даже дуже ні уроку. Айбо, не мусив все розкопувати, таку і під постілю ми було, я ти кажу. Це все не треба ми. Ти, в принципі, і карту ми вже не треба ісю. Коли новоселиться, такое не звіда, що ж дуже не болить. Теоретично все готово, айбо ще не все готово. Мусить за то вчинити дуже парадну презентацію, а я на то не мав часу. Теоретично я міг вихознувати час сись, котрий стрімлю б над цим поробити. Що, Мацур уже наслухався? Ну, Осірок пішов гет. Я пішов відкривати облак, та він за мною. Так, із цим може йти гет, то і більше нічого інтересного не буде. Костя, ти... Я маленько зайнятий. Я теж радий тебе бачити. Ну, і що з ним чинити? Так, пливемо думі. Костяку, будь добрий. Тут люди прийшли никати Майнкрафт. Так. Все, пішов лор за Редникса. Мене звати Павло, сам родом з Криму. З тобою, Мигель, познайомився через відео еколінгвіст, так і почав цікавитись вашою бесідою. Ну, ти його маєш. Ще один прийшов від еколінгвіста. Добре. Радий сміття спознати. І це було не мусай. Це було не мусай. Що? Так, то... А, тепер і світла конячка. Правда? Уже не темна конячка, це все на 100%. Ну, що ще у всьому летсплейному світові такого інтересного можеш учинити, що я тут нігде не чинив? А дуже був радий, коли додали нашу бесіду в Майнкрафт. А я який був радий. Фактично у мене був дуже унікальний експірієнс в тому плані, ось я не бавив Майнкрафт інчак долиш по-русинськи. Ось много всяких назв предметів і такого другого. Я не знав, як отося кличе не по-русинськи. І то дуже, дуже непривично многим людям. Найди сухого гаста. Тут ще гастів сухих не є. То вже зарелізали? Вже вийшла то та версія? Бо я дотепер... Ну, цей світ... Де то поникати? 1.21.1. Цей світ на 1.21.1. Ось я ще не обновлявся. Треба буде ся обновити з-поза тих міщуків, як мінімум. Або на другого боку, то треба ще никати, це будуть фунгувати CC моди оптимізаційні, які я собі наклав. Бо Майнкрафт не вмирав. Бо в мене далеко немає моцний комп'ютер. Так, цих у нього вже двоє.
А де мій є призмарін ушиток? Я його десь тут збирав. Айно. Все, висить на ніч. А, ну, пише якраз Івано, що воно є на снапшотові. Що воно раз лиш на раз лиш на снапшотові є. Добре, та туди що? Із цього світа туди раз можемо йти гет. Ми супер-пуперші ковняки. Знайшлись ми у пустини туту. Господичку. Знайшлись ми у пустини піраміду. І ото значить, що низьке маємо єдно дуже класне досягнуття. Та я туди туся можу сохраняти. Зайдемо на сервер. Зайдемо ще на коцки дораз. То мені, правда, треба... То мені треба запустити другу версію. Flint and Steel or Chicken Jockey. Що мені з тим чинити? Ходив їм на кіно. Не знав, чи писав їм, чи не писав їм. Ходив їм на кіно. Доста непогано. Сюжета там не було як такого, бо в принципі я сильно і не чекав, аж буде. Я не був сильно розчарований, бо я ніч не чекав. Єдно, що ми... Шкода, мені ся видить, що не дуже добрі потовмачили... Ну, я никав по-українське кіно. Мені ся видить, що дуже слабо потовмачили співанки. Йой. Так, а ну, момент. Мені ся видить, що дуже слабо потовмачили співанки Джека Блека. Так, добре. Так, що там пише? Петро пише, я нині вже учу того Chicken Jockey. Чоленяк confirmed? Ти за що? Ну, ясне діло, що Леняк confirmed. А за що конкретно ти кажеш, бо я не поняв. Кіно суто фан-сервіс. Ну, так і є. Айно. Я з цим не спорю. Ото просто фан-сервіс. Айбо це того пілло. Митьо Добрій пише айно. Тяжко Джека Блека переплюнути в його співанках, то, можна казати, його фішка. І це, айно, такий тяжкий момент. Тож, і як ото правильно адаптувати, як правильно... Як ото правильно адаптувати, як потовмачити в ті співанки, бо воно класно було, як мінімум так класно, як в оригіналі, то не дуже реалістично. Так, мені з ігрових кіноадаптацій дуже Fallout сподобався. Fallout? І це тот серіал амазоновський, айно? Я його не никав. Айно! Айно! У кінові за Майнкрафт є членяк. Все, членяк confirmed. У кінові за Майнкрафт був членяк, ви сте знали. Я за то не писав каналу, бо не проспойлерив лишній раз ніч, айбо у кінові за Майнкрафт є членяк. Айбо туйка я вже, в принципі, май вилічився. Туйка яся вилічив вдяку сьому. Опа, а що? А чого не світить?
О, світить, добре. Видите? Йой. Туйки у нас росте дуб мудрости. Він дає ауру зцілення. Я закидь під цим дубом сижу, та мені чоловік не страшний. Видите? Видите, як у мене здоров'я? Там пук-пук, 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 пук-пук. Айно, чоловік – то офіційний лор. Так, вижу, Нико ніякі пожертви не приніс. Айбо видите, тільки на цих пожертвах по дубу мудрости держиться його цілюща сила, сися. Можете сидіти по дубом, ніштячкувати, лічитися. І я би дуже радив, господичку, вже се заговорив. Дуже би радив усім, тако на серверові, а вать не на серверові, кіть хочете посокотитися в членяка, попробуйте посадити дуб і робити в нього у куріння метати пожертви, бо він замироточив та гесись. Видите, мені помогло. Все, мені вже членяк не страшний. Може і вам поможе. Но, і дуже нам Rednex радить кіно за Fallout. А то не кіно, то серіал тот. Айно, серіал. Ну, то треба амазоновську підписку тепер купувати, значить, це що? Йой. Бо воно, видите, не забрало саму заразу. Що не дали той ростут. Бо мені вже не піло. Мені вже не так пілоги було. Так. Що тут ще інтересного у нас? Хоба. Ходить, добре. Ти не через Amazon, ясно. Дуже раджу брати відра з водою до дуба і держати не менше 10 минут. Ясно. А що їсти? От простуди кажуть їсти чеснок. От що їсти від членяка, це що їсти від простуди? У членяка не є якоїсь конкретної ідеї, яка б у членяка файно помагала. Хіба? Дораз поникаємо. Слабість. Ні. Слабість не пробувати. От туліпана слабнете. Так, і все на чеснок має похоже. О, защита від огня. Огнестійкість. Класно. А то ся треба ще виголоніти, бо тепер все з'їсти. Ну, я казав, у мене 76 уровнів на серверові. Я би комусь продав. Я би комусь продав свої левели. Також пішов би декому дав, щоб позабаювати. І між іншим я на сервер Никите перетягнув їм теж свою концепцію прапора блискавиці. Класний, не? Блискавиця. Похоже, не? Дуже мені тяжко було спомнити, як це то чинити.
Так, тут у нас телестудія. Тут новини знімали. Добрий день. Це маєте куплений Майнкрафт? Та мало, а що? Зачинаємо тестувати товмачення на такому лаунчерові, не дуже красному, або мені ся дуже полюбила бавка, та я її купив. Так просто легше. Піди на установку, ось на штацію. На котру. Тут у мене попри хижі 3. Я на коцках бавлю. Так, а ну, секунду. Ой, Мацурся попросив вон, там муса його пустити було. Так, що пишете? Та-та-та. Rednex, мушу йти. Файного етеру. Дякую. Красно дякую і вам теж дякую, що зайшлисте. Та й ж просвітлилистеся, вже сте не темна конячка. Вже сте світла конячка. Так, Іван мені щось на штації хоче вказати, а що конкретно не хвалиться. На якій штації? Деме за шором, бо в мене тут 3 штації нараз. Я штрековий бог. Тут був челленяк. Добрі. В принципі, я знав, що тут був челленяк. Тут ним повно никайте. Тамки, туйки. Ти має бути від кудакілько немалих. А, між іншим, я на серверові, тут у мене бобік має фунгувати. А ну, хоч так включимо. Пудзол позаражав територію? В смислі? Сесе тут було. Сесе тут, в принципі, відколи ся лінка штреки клала, та сись Пудзол тут був. Туйся ніч нового і не чинило. Ні, він ся не розрастат. В смислі? Він ся розрастат лише кіть садиш наново смереку. Це буде бан за фіглю з дідом і бабою? Бана видав не буде, хоча залежить, яку фіглю ви будете публікувати. Бо може по-всякому, може дуже по-всякому зафіглювати. Дідо з бабою вони такі, знаєте. У тебе бан на низькому старті, ясно. Так, Озік YouTube звідається. Що тепер хочете зробити? Чесно, не знав. Я зайшов був на сервер, поникати тако є. Або вижу, що нікого не є до Іван. Іван мені лишив на штації прикол. Ось тут був челленяк. Всі так знав, то що тут був челленяк. Тут і так усі знали, то що тут був челленяк. Думав, може тут ще якийсь прикол буде. Є тут ще, да, що? Ні, не є. Це була лише табличка. Що? Ну тепер КТС не бахнете, як се в то отразить на вірусові на коцках. Іване, ти кладеш атомну електростанцію
то в тебе не має бути думок, а що кіть бахне. Маєш вчинити так, аби не бахло. Ой. Май скорий бангеймер на дикому заході. Ну, ясно. Петро такий. Ай, ну, гріферство було. Між іншим, чогось усі дуже любили до мене до хиш лізти. Я в шокові. Знаєте, що була така історія, що я заходжу, і ника кось у мене у хижі. Кось тут стоїть. Я його забив. Ну як забив? Я його насправді лише раз кинув. У нього, видко, було дуже мало здоров'я, то він нараз умер. І з нього щось повипадувало. І я ся напудив, що йой, я ненароком забив челянника, і в нього щось повипадувало з жибів. Я то визбирав. І хотів йому то відкласти владу, і никав щось подозріло в нього блоки золота з собою. Думав, який челянник носить з собою 60 з чимось блоків золота, який кудись іде. І я се вертав сюди, никав у свою владу, а в мене не є моїх 60 з чимось блоків золота. В той момент я порозумів, що він мене обікрав. Айно. І я його заслужено вбив. А він далі зайшов і далі щось почав пискувати на сервері. Та ми його з Артемієм доганяли та забивали ми його. Він це респавнив, ми його зась доганяли, забивали. І в результаті він мене так намеригував, що тепер у мене його пужало з тої туйки. У нього був нікнейм Гіра, це все, що я за нього знав. Лише у нього голова була інша, це вже маленько скін тот пропав, який у нього був. Такое, коротше. Була така історія. Із цим персонажем. Ну, йдемо поникаємо, що Іван робить. Він поки ще розказував всім казку, що то не він брав із свого аккаунта. Ну, навіть кіть ото не він брав, а й когось, кого він знає, та і так виходить, що ну, з його аккаунта гріферили. Так? У мене є з собою постіль? У мене не є постелі, ну не бай. Ну зато і маємо систему аккаунтів, бо кожен за свій аккаунт відповідав, все правда. Джек Хокер. Дякую за стрім, іде вечеряти. Добре, дякую вам, що зайшлися, майтеся. Добрі, коли зайти зась пострімити. Так, де там Іван кладе атомну електростанцію, де ми дораз знайдемо? Я теж довго не буду. Дораз лише поникав, що там Іван чинить, та будуся теж сохраняти гет, бо я ще мало хворий. Я не дуже беру довго говорити. Ми вже 2 години стрімимо, я чую, що у мене голос уже помалу сідать. Ось новий Іванів замок. Ну, ясно. Йоу. А де буде електростанція? Боже, яка тут індустрія. То видав десь у того бока, ні? Мені ся крила не відкрили. Я не був готовий до такого. Так, може туди пішо дійду. О, і це вівчарська колиба. І сю я клав. Ти можеш перебити ніч.
Мені і так страшно літати. А тепер буде ще май. Так, ідемо глядати туту АЕС. Пише Іванош там, де дамба. Та я от знав, де є дамба. І це воно? Ні, це просто міст. Тут мусить бути десь у того бока. Летиш треком? Ага, я перше попробував летіти. Йой. То якась індустрія. Якісь фабрики, якісь кактуси, то десь усього бока має бути. Так, що пише Петро, представте, аж на коцках уби літати треба було б здавати екзамен на літання гівживоді на шоферування. Може так і треба. Може би було дакому майна хосен. Бо то значить, що була б деяка літальна школа, айно. Так, ну, суд автошколи, так би була і літальна школа, бо такого ще не є. Так, він казав йти за Штрекова. Де Штрека? А, Штрека в того боку йде. Завтра всі здаємо закривки. Ага, ну. Кемпець тут великанська територія. Щося тут діє. Якся підключити на сервер? Але напишіть Петрові. Видите, Крумплі ТВ пише в нього. Це адміністратор цього сервера. Де у Галибу то треба йти? Лети за Штреков, каже. Та я вже давно лечу. Тут якийсь путь асфальтований. Мегаміст. Матице Божа. По цьому мостові дако ходить. Тут щось мало бути, бо і це ще не АЕС, я так поняв. Це ще не в то. Бо Штрека в другого бока йде. Іван казав, іди за Штреку. Це вже АЕС рванула. Тут чиєсь село. Щось слабося прогружать. Не встигаться прогружати. Так, треба би віддав то. Пристати тут заночувати віддав. А це безумно чиєсь. Тут видко когось бавив. Свята Русинська держава. 2023 рік. Ого, це тут якось 2 годи тепер був. Єгоренко, здоров'я. Я маленько хворенький, все дуже тяжко, айбо я радий шниськи мав час подкапчатися мало на стрім поприказувати. Так, а то Штреку, ага, туди треба. І це інтересно, чия територія, ко тут жив?
Хижа мера, ко йдете звідати сюди. Де мер? Мер що, умер? Така глупость. Дякую, дякую. Хоба. Йой. Я думав, що я доскочу. Ну йо, не доскочив. Так, Штрека іде насправді попут це село. А ко тут жив? І це чиясь територія. Кось тут якийсь бавляч, тут щось наробляв, а пак ся сього лишив. А кого то був? Уже ся й не дізнаємо, не? Іване, спи, лягай спати. Йой-йой. А, точно, агент Морковка, тот давно не бавив. Тот дуже давно не заходив. Бо мені ся так видить, що у нього було газдівство теж і біля спавна. Ні? Була у нього там ямка якась. Так, летиме далі за Штреку. Не в руку полотно. Тут якийсь варош, капець. Це тот горний курорт, Іван Івайно. І тут теж пусто. Ну, в принципі, так. Так, а де далі Штрека йде, я не поняв. Це вона йде попут сесе, це десь у бока. О, Митю, здоров. Ти що, мадяр? Відколи? Йой. Так, я ся загубив у горах. Файний у нас сервер. Ну. І це Іпін все сам Іван настроїв. Никите, це все, що я пролетів. Сюди. Це все Іван настроїв. Лиш непонятно, де він ту атомну електростанцію. То мені за гори треба йти далі. Де він тут електростанцію строїть, Бог ся той знає. Йдемо глядати. Гей, ще й Юра зайшов. Ну, кампець. І ще лиш Джукіча тут не хватало. Здоров'я. Як ся маєте? Я пробував знайти, де атомна електростанція ся строїть. Та щось ми ся раз не де. Ну, пак під Гранков іде, а куди? Іване, дай мені, може, координати, бо знав, куди йти. А, вся банда у зборі, айно. Направду. А пак ясно ж, Штрека йде під землю. Просто ото не очевидно. Очима не видко, знаєш. Вона під землю угодна і закрятати. Зато ся ніде не розказує. О, все, вижу. Ту є. А ту й закрята, та далі йде під землю. Каже, Іван, лети за Штреку, добре.
Ага, це то водохранилище, добре. Харуказу. Здоров'я. АЕС то стратегічний об'єкт. Не чудно ж спрятана. Вона не спрятана, вона ще не построєна. Айбо куди днів треба йти, не дуже понятно. Ну, тут водохранилище, і сам порозумів. О, все, вижу. Просто деколи ж треба завертати під землею, а я то як мав знати. Не построєна, в то і є дуже файно спрятана. Ай ну, добрі кажеш. Мінус 2700. Ну, то я вже на 2000 блоків перелетів. Я вже на 2000 блоків перелетів. То де було? Мінус 2700. Мінус 2700, 3600. По Z. То десь сюди. Мінус 2700. 3600. Ото десь туй. Ой, мати це Боже. Ну, летім. Туди? Туди. Не йде ні враг, ні цимборій не найде, кіт такое. О, між іншим, Джукічу, низькамися стало... Низькамися стало дещо дуже... новое. Я у перший раз був у пустині у піраміді. З якої місця ще ніде не ставав. Врагів держи далеко, а цимбрів ще май далеко. Ну раз так виходить. Ну, тут є водохранилище. Інтересно, це воно генерує електрику, це ні. Айно. Вибраємо витить лади, або на динаміт, бо, жаль, не скочив. Я вже знав, як ото фунгує. Айно, динаміт їм вичистив, бо не так і хотів чат. Ото вже має бути десь тут. Видав. Так. Ні, він мені метав координати.
Мінус 2700, 3600. Ну, мінус 2700 туй, а 3600 ото туди. Боже, як то далеко. Ну, наконець, Куртацька атомна електростанція. Яй! Маломся цуркнув. Йой! Я лиш прийшов, радіація вже почала. Ну, якось так. Треба ще якусь косицю файну знайти. Тут щось є? Кроме цієї ружі. Полюбило мені послідній час сербати сесе. Сербати чудний піркель. Ну, тут у нас, значить, буде пара йти. Інтересно, це Іван учинить пару. Тут непонятно, що буде, тут не ясно, що буде. Якісь реактори мають бути. Стіни ся строять. Тут має бути типа реактор. Масштаби читаві. І тут має бути щось таке, щось підскакувати має. Айно гівкінові. Дмитро пише здоров'я. Так. Пари на АЕС, а туди точно безпечно водити студентів. Ну. Пари на АЕС, такий мають бути. Саркофаг буде? Все? Ні. Так, Іван десь пропав. Перший туй був. В смислі? Казало мені, що на цьому блокові не можу лежати. Ось на андезітові не можеш спати, бо студена, я простужу поперек. Це що? Яка логіка в тому? Яка в тому логіка? Із желіза вчинився все з долі, я ти кажу. А! Добавимося. Я більш літати не буду. Секуємося, що тут не вставало. Що пишете? Сучасна ядерна енергія досить безпечна та ефективна і заміна копалин. Айбо мися не гонні лишити тих смутних споминків за Чорнобиль. Айно, бо атомна електроенергія, як ся вказало, справді має низький уровень якогось негативного вихлопа, айбо при тому має великий ризик хиби. Та хиба нам ся стала один раз, і нам і доста до низьки. Ошколування на стрімові, так і є. Ну, та й вже не є совка, що теж досить чітко повищать безпеку ядерної енергії. Здоров. Тут будеш мати світло хоч одно. Сьому більше не наливати, та правда. Тяміте був такий крінжовий
було таке крінжове кіно за Росомаху, щось Росомаха Origins, це якась така біда. І там вонися в кінці били на такому, на сів трубі з реактора. Айно, треба здавати свої крила, бо права ведь не заберуть. Завтою се хотів відкласти попід границю якої Франції. Ну, у Франції... Франція свої атомні електростанції клала у май інтересних містах. У чорта в гузиці, можеш казати. Ігрова адаптація того фільму за Росомаху. У тебе теж була крінжова битва там на тому, на Гурітію. Добре, тоді що? Інтересно, а жителі цього села в курсі, щось тут буде діяти? Вони знали, що у них тут такий присиловий строїть атомну електростанцію. Може, об'єктивно не дуже файне кіно вийшло. Ну, воно таке було досить. Воно було досить крінжове. Кіть руняти. Ну, були сесі фоксовські X-Men зачатку 2000-х. Вони були насправді досить інтересні. І плюс ото була така піонерська двіжуха у супергеройському кінові. Айно, тоді ще MCU не було як такого, в принципі. Тот жанр був ще слабо пропитаний. І чогось так ся стало, що Епін Росомаха всім майся полюбив як персонаж, і вони почали ліпити ще кіна з ним. І тут якраз приквели до нього вийшли дуже крінжові. Тот, котрий там, де він самураєм був, ну, не він самураєм був, там, де, коротше, японська самурайська тема, дуже крінжово. Та й сись, де Дедпул теж був із пов'язаним ротом, із цим крінжовим файтом на тому, теж ціле кіно, насправді, досить пустое було. Так, селяни Саракі завтра ся не пробудять уже, видіть. Та ні, і сесія до завтра ще не достроїть, не переживай. Озікся звіда, це сервер з модами. Ні, сись сервер повністю ваніла френдлі. Значить, у мене тут модифікації лише на шейдера, бо то, ну, клієнтська модифікація у бавці, то ну, на сервер то мені не заважає зайти. Сам сервер абсолютно ваніла френдлі. Ти можеш просто покласти чисту інсталяцію Майнкрафта і ти заходиш на секунді. Адміністрація АЕС так і далі буде пущати днів мигаля, та айно селянися більш не пройдять. А чого? Що я там недоброго вчинив? Я один раз упав із тої труби. Ну, що тепер? Не можеш ми впасти? Хочу, та й буду падати, не кейна. Кампець, Ники. Іван каже, що селося називати Велика Фанівка. Ну,
Ти кажи, що хочеш. Місія це тут дуже паралелі з дачим конкретним суд. Кобі зрядить я? Чого? Я ніч недоброго не вчинив. То, що я косиці пірував, то таке. То я дикі пірував. Не сесі посажені. Сесі посажені я не кивав. Я пірував тут і що там ростуть на полю. Не є ніякої біди. Силя нам буде весело видіти АЕС перед хижами. Ну пак, никайте. В'ю з оболока, айно. Так, Єгор нас... Єгеренко не зро нас лишать. Добре, майся, дякую, що зайшли сте. Прилетів на рік глядатися наркотики. Ко? Я? Ні. Вийдеш іксменом? Та ні. Туй... Я в тому, я в защитному комбінезонові. Мені тут якраз має бути нормально. Що то за анекдот, де наркоман пішов на роботу у циркус? Я такий не знав. Ого, ні в рокуся закривки побили за цей час. Ну, або слухайте, я і кілько пролетів. Я витить летів, а цяк глядав їм, де то мені треба бити. Знає ходити на дротові? Іде, та такою через пару кроків паде долію з висоти 50 метрів. Це такий анекдот? Щось якийсь темний анекдот. Чорноватий. А, ти це тут чередарі? Я думав, що сільська рада. Начальник циркуса ся напудив, гойка за медиками, то прибігли, ввели наркоманові дозу морфіна. Ясно. Наркоман руки підняв, каже, але оп. Такий доста чорноватий анекдот я би повів. Потемний. Никайте, туся ленгарь спрятав. А що ти там чиниш, чоловіче? Тобі там нормально? Так. Іди до мі. Треба їм тут маленько порядку навести, бо neki падуть гет, неясно куди, в ями якісь. За сього найнич не кажу.
Мене хвалять, тож я знав говорити по-русинськи? Дякую. Я ся цілий живіт тренував. No, golem собі спочивать. Все, безпека. Абсолютна безпека. Тепер ленгар не буде падати в яму. Ти не будеш падати в яму, правда? Надіємося. Та в які шахти йшов ленгарі? В які шахти він може йти? У нього навіть чекана не є у Сигіняшного. Добре, буду я летіти до Мі. Треба лише кукнути в котрого бока. Айно, то десь туди. Мало котями, тож голем був простий легіні скальника, доки йому подобало, коли не поклали АЕС. Так і було, так і було. Так, я то-то. Я лечу до Мі, та будуся помалу сохраняти, бо я вже чув, що мене потихеньку трощить. Я вже не дуже беру говорити. Ленгарі не соглашаться? Та найся не соглашать. В принципі, селянися часто з дачем не соглашають. Тим то сесе, вони тобі. Ага. Ха-ха. Такі якісь. Тому синою. А от так. Ха. То тему руки давим ти. А, правда. Дякую. Бо низька мися раз уже стала була пришта. Кониськи падав з реактора. То був я. Ну, я раз не мав дяку битися. А там уже як буде. Красно дякую, Озік YouTube. Красно дякую, що зайшли сте на стрім. Я теж дорося буду відключати. Найлиш долечу думі. Бо той з цієї куртацької поди не виберешся. Я знав, що. Просто Іванові шкода дискового міста на своєму комп'ютерові, та він на серверові завтостроїть. Так ото буквально такі рунотитулки у нього, кой по ньому клинцаш. А, точно, айно, пише, ж не соглашаться, айно. Я не знав, у мене видав виключений тут і титулка. Теперіка. Були в нього включені, тепер видав виключений. Так обов'язково зазвідав, це буде падати у яму, та й клинцю по ньому, то він повів, що посправді думати. О що посправді думати, ну. Уповів, бо ж не соглашаться. Іван розумно вчинив, раз поклав больницю, а далі кладе АЕС. Ну, в принципі, айно, і не поспориш. А так є. Хмари ліпші, як у реалові. І це тот шейдер, як го. Makeup Ultra Fast. Доста непілно фунгує, мені се любить.
Скоро індустріалізація то поміня, тайна. То ті 4 реактори колись запустять. Хі-хі. Не бійся ніч. Буде то фирчати, ге має бити. Та будуть такі густі туті хмари. Такі будуть густі, аж і не пролетиш через них. Еть. Ну, в принципі, я дома. Чого назва Петрочортівськ дав Варошові? Попозирай на гранки де курорт. А де курорт? Туй? Це туй? Я не поняв. Я не порозумів. Поки Петрочортівську, то що? Ото де? Ото йсе? Це йсе? Бо йсе Куртацька Подина. Айно, сись острів. Це не острів, це село, лише не знав. А далі із цього всього яся не розумів. Файний був стрім, дякуємо. Дякую вам. Дякую, що зайшли сте послухати моє розказування. Ож розділили сте зо мною низьку радість першого візита у піраміду. З чим не мумія, а й бо вже у піраміді був. Добре, будуся відкланювати. Красно дякую всім, хто зайшов. Було доста весело. Будьте здорові. Все. Щасливо.